А зараз в програмі «Цілком спортивно» поговоримо про новини веслування. 14 червня в Дніпрі стартував чемпіонат України з веслування на байдарках та каное серед юніорів 98-99 років народження та молоді. 15 спортсменів фізкультурно-спортивного клубу «Хімік» Одеського припортового заводу взяли участь у всеукраїнських змаганнях, за підсумками яких найкращих веслувальників буде відібрано на чемпіонат Європи та світу в цих вікових категоріях. Серед молоді честь Одеської області та нашого міста захищали канаїсти Ельнур Ахадов та Борислав Бизу, а також байдарочники Кирило Чорноморов, Юрій Галкін, Кирило Бобилєв, Дмитро Костишин, Артем Слободянюк, Олександр Свиридов та Катерина Романенко. Слід зазначити, що для усіх вищевказаних спортсменів, окрім Чорноморова та Ахадова, це перший рік виступу у категорії молодь. За нагороди юніорського чемпіонату України боролись каноїсти Валерія Павлова, Марина Такмининова, Данило Харченко та Ілля Шаргородський, а також байдарочники Ірина Клюєва та Ілля Костко. І вже навіть перший день змагань приніс до скарбнички ФСК «Хімік» три почесні нагороди на 1000-метрівці. 19-річні байдарочники Юрій Галкін та Кирило Бобилєв разом з полтавчанином Романом Скориком та миколаївцем Олександром Сирам'ятниковим дуже впевнено тримались попереду суперників майже на всій дистанції. Але на фініші дозволили скоротити опонентам відставання до одного корпусу човна. Але золото чемпіонський квартет суперникам не віддав. Слід зазначити, що в цьому ж заїзді срібним призером став южнинець Артем Слободянюк, а бронзу здобув ще один веслувальник ФСК «Хімік» Олександр Свиридов. Чемпіон світу серед молоді 2015 року, южнинський каноїст Ельнур Ахадов, в квартеті з найсильнішою двійкою України Юрієм Вандюком та Андрієм Рибачком, а також ковальчанином Віктором Свирудюком, по праву вважались фаворитами гонки на 1000 метрів. І сподівання любителів веслування виправдались на усі 100%. Золотий екіпаж пересік лінію фінішу з результатом 3 хвилини 21 секунда та 20 сотих, що на 2 секунди та 22 сотих краще, ніж у найближчих до чемпіонів суперників. Яскрава та впевнена перемога. Наступний день змагань і знов дощ з медалей. Тільки золотих плюс 3. Байдарка, соло, жінки-юніори і представниця ФСК «Хімік» Ірина Клюєва фінішує третьою. Також бронзова медаль. Юрій Галкін разом з полтавчанином Романом Скориком в байдарці двійці на дистанції 1000 метрів в категорії «Молодь» першими пересікають лінію фінішу. В цьому ж заїзді ще один южнінський дует ФСК «Хімік» Кирило Бобулєв та Артем Слободянюк додали до нашої скарбнички ще й бронзу. Також на байдарці дистанція кілометр, але вже жіночим дуетом южнинка Катерина Романенко з дніпрянкою Оленою Ященко виборюють молодіжну першу сходинку чемпіонату України з веслування. А найбільш знакову перемогу приніс своєму клубу та рідному місту южнинський каноїст Борислав Бизу. Він у складі квартету, як загрібний, разом з ковальчанином Богданом Чабаном, а також полтавчанами Олегом Боровиком та Дмитром Загнієм, в головних перегонах дня на 500-метрівці переміг екіпаж своїх основних конкурентів на чолі з багаторазовими призерами чемпіонатів світу та Європи з веслування серед молоді та юніорів, претендентами на олімпійську ліцензію в каное-двійці Юрієм Вандюком та Андрієм Рибачком з Ковеля, а також южненцем, одноклубником Борислава Ельнуром Ахадовим. Настраивались серьезно, но мы планировали, что так и будет. Четверку катали, вот, весь сбор с Гурьевки катали четверку, двойку, готовились на эти соревнования. Третій день змагань і ще 4 золотих нагороди. Вдвійці на 500-метрівці байдарочники Юрій Галкін та Кирило Чорноморов зайняли першу сходинку п'єдесталу пошани. Ще одну нагороду найвищого гатунку також на дистанції в півкілометра разом з ковальчанином Богданом Чабаном привіз канаїст ФСК «Хімік» Борислав Бизу. Вандюк, Рибачок на старт не вийшли, у них там свої діла. Ми пройшли как надо, даже без соперничества, мы прошли за минуту 42, я считаю, это хорошее время для 500. Не підвів цього дня і байдарочник юніор ФСК «Хімік» Олександр Кальмус, який у складі з'єднаного екіпажу разом з товаришами був першим в спринті на 200 метрів. Збірний жіночий дует, до складу якого входить южнинська байдарочниця Катерина Романенко, цього ж дня на 500-метрівці завоював ще й срібло чемпіонату України. Скромна веслувальниця ФСК «Хімік» не дуже задоволена своїм виступом на чемпіонаті України, але здаватись не збирається. Да, делали ставки, хотелось бы, конечно, очень сильно выигрывать, и мы рассчитывали немножко на выигрыш, но, как сказать, наша двойка не очень опытная, мы вот только сели на соревнованиях, этот экипаж, я считаю, мы достаточно хорошо прогонялись за такое время, как бы, тренировок, или как их назвать, а, как бы, те девочки, которые мы проиграли уже 2 года, сидят вместе, но я считаю, что мы довольно-таки хорошо выступили, но, конечно, бы хотелось выиграть.
Порадовала 1000 метров, но очень жаль, что она не олимпийская дистанция. Разочаровала 500 и 200. Ну, 500, если честно, никак. И порадовала, и разочаровала. То есть такое, не знаю, очень разочаровала 200, очень сильно. Мы настраивались на победу. Поначалу у меня руки очень сильно опустились, когда первый год я пролетела, второй год я пролетела. Но потом я сама себя настроила на то, что нужно все равно дальше тренироваться и доказывать всем, что не зря. Тренируюсь, выступаю, и что надо побеждать. Мне кажется, еще все впереди. Заключний день змагань можна назвати по-справжньому срібним для веслувальників фізкультурно-спортивного клубу «Хімік». Одну золоту та 8 срібних медалей завоювали 17 червня наші спортсмени. Одразу двічі на другу сходинку п'єдесталу пошани цього дня підіймався Кирило Чорноморов. А каноїст Борислав Бизо, окрім срібла в сольному спринті на 200 метрів, зумів разом зі своїм напарником Богданом Чабаном з Ковеля здобути ще й золоту нагороду. Суперник оказався сильнее, чем я ожидал. Он сейчас как раз вышел на свои хода, а я оказался не готов к этому. Проиграл. Он реально сильнее сейчас меня. Бесспорно. То есть именно на 200 метров? Да, именно на 200 метров. 200 тренировал или все-таки это в большей степени подготовка, стайерс? Как общая подготовка была. Мы двойку готовили, 1500, а 200 уже так как. Отже, за 4 дні чемпіонату України з веслування на байдарках та каное серед юніорів та молоді загальний улов спортсменів ФСК «Хімік» склав 27 медалей, серед яких 10 найвищого гатунку, 12 срібних та 5 бронзових нагород. Також, за підсумками цих змагань, одразу 3 веслувальника фізкультурно-спортивного клубу «Хімік» Одеського припортового заводу захищатимуть кольори України на чемпіонаті Європи серед юніорів та молоді, який триватиме з 14 по 17 липня в болгарському місті Пловдів. Це 19-річні байдарочники Олег Кухарик та Юрій Галкін, а також 18-річний каноїст Борислав Бизу. Зараз поїдемо на чемпіонат Європи, у нас двойка 500 і четверка 500. Будем пытаться реализоваться на этих дистанциях. Я думаю, у нас должно все получиться. Слід зазначити, що всі три южинські спортсмени-збірники стартують на чемпіонаті Європи з веслування на байдарках та каное в категорії «Молодь» вперше. Але, хоча вони і є дебютантами цих змагань, це не означає, що боротьба з веслувальниками ФСК «Хімік» буде легкою прогулянкою для їх опонентів. Адже на етапах дорослого Кубку світу в цьому сезоні ця трійця вже показала свої гострі зуби маститим суперникам. Побажаємо нашим хлопцям легкої води і вдалого повернення з призами до рідних пенатів.